Як Пушкіна, такого Толстого там уже... Всіх зняли, російських. Поприбирали, чи що з ними зробили, розповідай. Де ти? Привіт. Я бачу станція метро, це... Привіт, колеги, ще раз. Ми стежимо за цією темою вже не перший день. Ось тут метро «Університет» і... Всі знають, тут спочатку створення станції були бюсти як українським, так і російським діячам культури, науки. І ось ще до початку війни навіть багатьох активістів, скажімо, з початку війни 2014-му, багатьох активістів обурювало те, що бюсти російських діячів тут залишаються. Такого, скажімо, накалу набуло вже спочатку з повномасштабного вторгнення. Активісти навіть просто обливали фарбою бюсти Пушкіна. І тепер прийняли рішення. Спочатку в метрополітені їх зашили коробками, такими з ДСП. А тепер тут з'явилися плакати з корисною інформацією. Розповідають, що робити, якщо опинився під завалами будинку, що має бути в тривожній валізці. Також, що робити, якщо знайшли вибухонебезпечні прилади і як себе поводити під час комендантської години. І в цьому є такий, знаєте, особливий сенс, тому що оці от паради, оці нашої нової страшної реалії, вони саме перебувають на російських діячах. Тобто все це наслідок роботи, діяльності і Росії. І хотілося б зазначити, все одно думки в суспільстві різні. Хтось каже, культура вне політики, нащо, що зробив поганого Пушкіна. Для тих, хто не знав, чи забув, чи, можливо, в школі цього не розповідали. Пушкін був імперіаліст. Він навіть помер запискою «Я весь його царя». Він знущався над українським народом в своїх поемах, в своїх розповідях, зображуючи їх такими недолуглими шароварщиками, знаєте. Ломоносов, він вважав українську мову просто малоруським діалектом. Науковець, але ось так. Також Максим Горький, теж його зашили бюст тут. Що він поганого зробив? Наприклад, те, що коли йому запропонували перекласти українською мовою його твір «Мать», він обурився, тому що сказав, як можна навіть пропонувати на ці діалекти малоруські, що це не мова, і взагалі, як ви можете називати язиком якийсь там діалект. Ось так він говорив про українську мову. Менделеєв, знову ж таки, він нічого поганого фактично не сказав про український народ, про українську мову, але він був учасником такої собі чорної сотні, яка заперечувала існування української, білоруської народу, як такових, вони їх називали малоросами. Тож, чи місце таким діячам, ось саме тут, під час війни, в Київському метрополітені, відповіді різні, і що кажуть самі кияни, прошу прямомову. Я, чесно, не проти. Аби Пушкін тут залишався? Пушкін, ну він вже такий одіозний, якби, персонаж. Одіозний вже, звісно, треба щось з ними робити. От, але... Менделєєва б залишили? Менделєєва і залишив би. Менделєєва. Я, правда, чесно, не дуже, якби, цей, але... Ну, це не рішення. Відновлять нам всю інфраструктуру, виплатять нам компенсації. Тоді вже будемо говорити по-іншому. Чи залишати їхніх дітей? Так, поки що, я думаю, щоб не подразнювали зайвий раз народ. Я так вважаю. Важко сказати, розумієте, я, в принципі, як корінний киянин, то мене теж це бентежить, але навіть не знаю, навіть я не можу відповісти. Бентежить в якому сенсі? Бентежить, і що таке москалі зробили, просто не вкладається все, знаєте, те, що було. Я тут з самого народження, за скільки, 47 років, ну, може, таких моїх, те, що осознаних, вибачте, розарусизм, то менше. І бентежить, і, ну, те, що робиться, те, що... А так не можу навіть відповісти, я сам собі задавав ці питання. Тобто, потрібно переносити, от, наприклад, я по Пушкінській тільки що пройшовся, це, я її знаю, правильно, неправильно перейменувати. Не знаю, навіть, знаєте, навіть я не можу відповісти. Те, що закрили російських письменників, то варто було зробити, я з цим згласен. А ось це теж дуже пригодиться, і ось це. Але трошки сумно дивитися на це, але це потрібно зараз таки. По дизайну сумно дивитись чи з приводу інформації? З приводу інформації, так.
Але ж знову наголошу, що саме ця інформація, те, що вона розміщена на бюстах російських діячів, вона є такий певний символізм. Багато от хто казав, що їм не подобається саме дизайн, так? Тому що звикли бюсти, красиво, історично все. Але залишаються тут наші українські діячі. Наприклад, Григорію Сковороді тут навіть квіти принесли, адже 3 грудня буде 100 років з дня його народження. І це приємно. Невідомо, хто це зробив, але це дуже приємно. Також хочу зазначити, багато